дивіться, у нас є три шнурки. Я вибрав такі кольори: чорний, койот і зелений. Як ви вже бачили готовий продукт, то в принципі виходить непогана комбінація. Наша задача буде зараз з'єднати всі ці три шнурочки серединками. Для цього на початку ми беремо два і кладемо їх хрест-навхрест. Тут я їх складаю навпіл для того, щоб відміряти середину. Трошки не вміщається в кадр, тому ви цього не бачите. Тепер койот ми поклали зверху, а зелений знизу. І наша задача зелений перекинути через коричневий отаким чином, щоб у нас з двох боків така буква S вийшла і два кільця було тут і тут. Тепер кінці коричневого в протилежні зелені ми протягуємо над нижнім, ви бачите, і під верхнім напівкільцем. Отаким от чином. І тепер трохи стягуємо це все, але сильно не стягуємо, тому що нам треба залишити ще місце для чорного. Чорний зараз ми будемо протягувати під кільцями зеленого. Теж відміряємо так, щоб це було посередині. Це дуже важливо, тому що коли ви почнете плести і вже діло буде йти до кінця, може виявитися, що один із кінців, наприклад, чорного, буде коротшим і вам не вистачить просто. Просто під ними протягуємо. Суть тут проста. Під цими зеленими кільцями. Під одним і під другим. Не переплітаючи там з коричневим ніде. Забув вам сказати, я брав метрові. Я вам рекомендую взяти 1,10-1,20 м. Це ще не задовгі, тобто вам ще не буде заважати довжина сплітати це все, але метр це трошки замало, може не вистачити на те, щоб покрити всю купюру. І буде незручно в кінці закороткі вони будуть. Дивіться, суть такова, починаємо завжди з чорного. Прокидаємо під чорним наступний і перекидаємо через нього. Чого завжди з чорного? Тому що так буде легше не заплутатись. Тепер коричневий під зеленим і перекидаємо через нього. Зараз ми робимо з вами так званий вузол корона. Підкидаємо під ним і перекидаємо через нього. І потроху наближаємося до того от першого чорного. Під ним, через нього. На плоскій поверхні це робиться елементарно, це не важко. Зараз в кінці я розпрямлю цей вузол, щоб ви побачили, як це виглядає. Знов. Під зеленим перекидаємо через нього. І от ми дійшли до чорного. Чорний ми не перекидаємо, а робимо отаку петельку з чорного. І зверху, не під ним, а над ним, запускаємо передостанній шнурок. І так ця процедура буде повторюватися кожен раз, без змін. Отут ви не заплутаєтесь. Але пильнуйте, щоб у вас оцей момент, зараз ми ще декілька разів зробимо, щоб оцей момент у вас повторювався, і ви не перекинули, наприклад, не під шнурком, а над шнурком, тому що ви порушите візерунок. Стараємося підтягнути. Це доволі непросто, особливо на початку, на перших цих вузлах корона, тому що кінців 6, а рука у вас одна тримає, друга підтягує. Це трошки важко. Так, от таким чином я тримаю, якби вісь. Сильно теж не затягуйте, тому що зараз наша задача на перших 4-5 проходах утворити отакий маленький колодязь. Робити ми будемо його за допомогою на даному етапі ковпачка ручки, а потім і цілої ручки. Чому зараз ковпачок? Тому що він коротший і не буде падати. Короткий, легенький, не буде падати, не буде заважати. Але потім його буде вже замало і треба буде використовувати цілу ручку. Дуже важко його вставити після першого проходу, тому, як бачите, я його і не вставляю. Знову вам показую. Починаємо з чорного. Під ним
і через верх перекидаємо. Наступний проводимо під зеленим і через нього перекидаємо. І таким чином рухаємося по колу далі. Знову робимо вузол корона. Дуже важливо акуратно, рівномірно підтягувати оці от перші 5 проходів. Тому що вони утворять початок нашого брелока. І, скажімо так, якщо недостатньо підтягувати на початку, от я знову показую вам, останній прохід – це петля з чорного, і зверху ми закидаємо той коричневий передостанній. І знов акуратно, з різних боків, потрошку підтягуємо. Асиметрично. Так як ми затягуємо, наприклад, болти на колесі автомобіля. Не один за одним, а навпроти, для того, щоб рівномірно розподілити навантаження. Ну і тут так, трошки треба буде поморочитись, перші ці не дуже зручно, а потім, коли вже там буде ковпачок і ручка, буде набагато простіше. Зараз ви можете подумати, що це виглядає якось незрозуміло, і це просто якесь кубло, але як з цього зробити той самий тонель, скажімо так, брелок. Але повірте, все буде окей, просто уважно слідкуйте за тим, щоб у вас порядок дій постійно був однаковим, так як я показую, і старайтесь от підтягувати крепше. Знов починаємо з чорного, прокидаємо під ним, перекидаємо. Під ним, перекидаємо. І останній раз зверну вашу увагу на те, як ми робимо в кінці з передостаннім шнурком, з тим коричневим, коли будемо запускати до чорного, бо це важливо, щоб ви не заплутались. Робимо петельку з чорного і зверху закидуємо туди цей. От такий вже красивий у нас вузол корона. Потрошку підтягуємо і бачите, поверх за поверхом це все в нас піднімається вже в ту саму форму. І за допомогою ковпачка ми будемо цю форму тримати. Важливо рівномірно кожен наступний підтягувати, щоб потім не було так, що кінець нашої роботи, там вже де хлястики будуть висіти, буде такий плотний, акуратний, рівномірний, а сам початок буде такий трошки роздутий. Його підтягнути ви вже не зможете. Та й в принципі, коли ви зробили черговий поверх, то вже попередні за рахунок чергового не підтягуються. Так воно там все переплітається, що... Тому пильнуйте кожен. Забув вам сказати на початку, це, ну, трошки напряжна вся процедура. Якщо ви маєте якісь справи, які ви маєте зробити, або ви запізнюєтесь на потяг, не починайте це, бо будете нервувати. Тут треба концентрація, тут треба, щоб ви спокійно це все робили, щоб у вас був виділений час на це все. Тому тоді ви отримаєте задоволення. А якщо у вас є якісь невідкладні справи, то повірте, навіть подивившись, як я це зробив, я, в принципі, це роблю на цьому відео, може, третій раз в житті. Тут нема такого, що я їх наробив 100 штук, і в мене там рука набита. Тобто той хронометраж, що ви бачите, це, в принципі, плюс-мінус реальний ваш хронометраж. Але все може піти не за планом, на якомусь етапі може буде якась помилка, може щось заважати, і цей час розтягнеться, і ви будете кудись запізнюватися, нервувати. А я буду гикати десь, бо вас підбив на це все. От бачите, вже це в нас, не запам'ятав, який там, четвертий чи п'ятий, вже я можу сказати, що по рівню складності вже простіше підтягувати це все, тримати форму. Вже, я так думаю, що надалі той ковпачок там і залишиться. Підтягуємо все з різних боків, акуратно. Ще така рекомендація, можете підтягуючи трошки подавати вверх. От я вам показую. От на цьому етапі вже не кубло, вже щось вимальовується.
Вже і візерунок трошки видно. Ну, коротше кажучи, справа пішла. Справа пішла, як має бути. Ну, звісно, я не буду вам показувати абсолютно всі поверхи, всі етапи. На певному етапі ми зупинимося і продовжимо вже в кінці. Знову вам наголошую, що починаємо з чорного. Робіть так, так простіше, не заплутайтесь. Бо якщо кожен раз починати з різних, то в певний момент ви не будете розуміти, чи правильно ви зробили, чи ні, і будете втрачати час. Отже, я не буду показувати весь процес. Ви беріть свою купюру, яку збираєтесь туди вставляти, бо купюри різної ширини бувають. І так собі відміряйте, скільки вам треба проходів зробити. Або це може бути не купюра, що завгодно ви можете там ховати. Головне, щоб це було не протизаконне. І коли ви вже дійдете до того етапу, що ви розумієте, що от все, то можна буде робити за завершальний етап, коли ми протягнемо оці всі хлястики через останній вузол корона таким чином, щоб вони утворили такий сталий поверх, скажімо так, який не розсатається. Бо ну, тут, як ми не затягуємо кожен з цих поверхів, вони нестабільні. Не можна так залишати, бо по суті справи воно розплететься. Тому, коли зрозумієте, що дійшли до тої ширини, яка вже вам необхідна, то переходите до другої частини, там, де я за 5 хвилин показую, як правильно, там трошки є нюанси, як правильно протягнути все, щоб воно зафіксувалося. Після того ви вже зможете відрізати такої довжини кінці, які вам треба, припалити їх запальничкою і все залишити вже так, як треба. Бачите, вже в мене ковпачок цей постійно там стирчить. Він мені допомагає. Ще такий лайфхак. Я вам, звичайно ж, показував все це на столі, для того, щоб вам було більш зрозуміло, щоб не було переплутано все. Бо, в принципі, всередині процесу вже розумієш, як це відбувається, ну, і вже не потрібно також аж розкладати це все на столі. Такий лайфхак, вам зручніше це робити на дивані або на кроваті, але не дуже м'який. Тому що таким чином ви втоплюєте трошки в поверхню ліжка цей ковпачок, а потім ручку, і він не рухається. А ще кращий лайфхак – це коли ви когось покличете, він буде тримати ту ручку зверху і впирати її в поверхню. В принципі, я так і зробив, я попросив свою дружину, вона тримала, і процес прискорюється в 2 рази, я вам обіцяю. Тобто, якщо ви в команді будете робити, то зробите швидше. І не вспієте знудитись. Отака от історія на цьому етапі. Тут я вам демонструю, що в принципі вже і ручка тримається. І вже вона випадати не буде. Але вона трошки буде падати на сторону. Бачите, чому я кажу, що важливо, щоб хтось вам прийшов на допомогу і тримав її, цю ручку зверху. Таким чином, от як я зараз тримаю. Ще один проход. І вже будемо переходити до... От бачите, тут навіть я заплутався трохи. Бо трошки мені камера заважала. Краще за все вчасно помітити, що щось робиш не так. Щоб потім через 3 поверхи не розплітати все і не матюкатися. Так, проходимо останній раз і вже будемо переходити до завершального етапу, там де ми це все фіксуємо. Угу. Протягуємо через чорний. Ну і підтягуємо із усіх боків. Так. Так от, крок за кроком,
поступово у нас вимальовується вже готовий продукт. Перед тим, як знімати це відео, я зробив один для себе, а потім вже на відео, то що ви бачили, я зробив для дружини, щоб у нас були однакові вони. Виробнича необхідність зробити два привела до того, що тепер у нас обох є по брелочку. Все вже набагато легше, фіксується все і підтягується все легше. Пильнуємо періодично, розтягуємо це все вздовж ручки, натягуємо, так скажімо, як сову на глобус. Ну і отак це все виглядає. На відео ви можете бачити, які вже ми маємо результати, яку довжину. Насправді мені трошки не вистачило довжини шнурків. У мене всього вони були 2-метрові, я розділив на 2. Метрового, трошки не вистачає, як я і казав вже, 1,10 м, 1,20 м треба. Я в руках тримаю купюру 50 гривень. Ви, звісно, не кладіть 50 гривень, бо сьогодні на 50 гривень вже ви нічого не купите і на таксі нікуди ви не доїдете. Але під рукою був полтинник, тому демонструю на ньому. І беріть до уваги, що 200-ка, наприклад, вона ширша. В моєму випадку, коротеньким моїм брелоком, то, в принципі, 50 попадає. Так що, буде 50. Послаблюємо трошки останній поверх. І наша задача зараз буде складатися в тому, щоб пропускати всі шнурки, і вони дивилися не вниз, а вже вверх. Знову починаємо з чорного і пропускаємо, що зліва йде перехрестя наступне, під ним. Для цього ми і послабили. Тобто кожен раз ми так і будемо робити. Беремо шнурочок і під низ, під перехрестя двох наступних. Вставили, протягнули. Все, беремо наступний, беремо зелений. Зелений у нас буде проходити під перехрестям коричневого і чорного. Так само послаблюємо, щоб нас туди він пройшов. Пропускаємо. Отаким чином. Поки що нічого не затягуємо, бачите, як красиво. Нічого не затягуємо, дочекаємося, коли закінчимо повне коло. Знову послаблюємо перехрестя зеленого і чорного, і туди коричневий. Бачите, оцей коричневий у мене коротенький, який вже. Тому, я ж кажу, беріть трошки довші. Протягнули, підтягнули. Таке рівномірне, красиве. Другий чорний. Туди його, під перехрестя зеленого і коричневого. Отаким чином. Зелений туди само. Наразі в нас один залишився. Оцей коричневий. Всі інші вже дивляться вгору. Все. Протягнули. І тепер наша задача теж рівномірно усі кінці підтягнути таким чином, щоб оце наше фінальне кільце стало затягнутим тугеньким. Так само там по одному, усі разом. Тут зручно усі разом взяти і потягнути донизу, опускаючи його. Бачите, я по одному підтягую. І все. У нас головне, щоб воно було рівномірно, симетрично. Воно не затягнеться, не переживайте. Тобто не буде такого, що воно затягне зверху отвір, і ви не зможете нічого туди вставити. Я вам демонструю, що
якщо їх у сторони розкинути, то, в принципі, туди ручка у нас заходить. От для того, щоб не перетягнути, то я пропоную вставити туди ручку і вже підтягувати з ручкою. Робимо акуратне останнє це кілечко. Таким от чином. Ну, ці кінці задовгі, їх треба буде відрізати і запальничкою припалити. От вже готовий, той перший, що я зробив, він вийшов у мене трошки довший, терпіння трошки більше було. От. Зараз я нормально складу купюру. І продемонструю вам, яким чином вона туди поміщається. Вона ще сама по собі додасть трошки міцності усій конструкції. Тобто так вона дуже еластична, ця конструкція. А з купюрою всередині, або не з купюрою, а з чимось іншим, що ви захочете туди помістити. Може щось буде металеве, я не знаю. То вона буде ще жорсткіша. Отаким чином виглядає. Якщо при цьому підтягнути шнурочки, то так візуально ти і не скажеш, що там всередині щось є. Тобто таким чином виглядають дві наших готових таких мотанки. А от за цей хлястик ми будемо чіпляти кільце, на яке вже буде кріпитися ключ. Дякую вам за увагу. Друзі, в кінці відео нагадую вам, що повномасштабне вторгнення наших покидьків-сусідів продовжується, тому не забувайте донатити на Збройні Сили будь-яку суму, вибирайте ті фонди або тих людей, яким ви довіряєте, і ви точно впевнені, що ваші гроші адресно підуть на добру справу, і робіть це, робіть регулярно, аж поки ми не переможемо, а переможемо ми обов'язково. Слава Україні!